Христос народився, славімо Христа. Ми перебуваємо на території Різдва у Надвірнянському центральному міському будинку культури. На сцені народний аматорський вокальний дитячий колектив «Веретено», керівник Галина Шуревич. Став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, колядуй по-українському, свій до свого, по своє. Підтримай канал, підтримай українське, до зустрічі, слава Україні, героям слава, Христос народився, славімо Христа.